Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Сьогодні на Тернопільщині проводять вибори у 5 об'єднаних територіальних громадах. Зокрема, у Білецькій та Настасівській сільських громадах, у Купичинецькій та Монастириській міських громадах і також у Купчинецькій сільській громаді. У Гусятинському районі вибори проводять у Купичинецькій міській територіальній громаді. До складу громади входять 9 населених пунктів – Копичинці, Гаденківці, Вигода, Майдан, Оришківці, Сухостав, Тудорів, Яблунів, Рудки. Загальна чисельність населення – 12 800 чоловік, з них 9 600 виборців. Працюють 12 виборчих дільниць – 3 у Копичинцях, 2 дільниці у Вигоді, по одній дільниці у Гаденківцях, Майдані, Оришківцях, Сухоставі, Тудорові, Яблунові, Рудках. У Козівському районі вибори проводять у Купчинецькій сільській територіальній громаді. До її складу входять 8 населених пунктів. Купчинці, Драгоманівка, Ішків, Дворище, Сухоставець, Денисів, Веснівка, Яструбове. Загальна чисельність населення – 4100 осіб. З них 2851 виборець. Діє 5 дільниць. Вони знаходяться в Ішкові, Росоховатці, Яструбовому, Денисові, Купчинцях. У Монастириському районі вибори проводять у Монастириській міській територіальній громаді. До її складу входять 10 населених пунктів – Монастириська, Гончарівка, Горішня-Слобідка, Нова Гута, Рідколісся, Дубенка, Ковалівка, Комарівка, Затишне, Криниця. Загальна чисельність населення – 10 тисяч чоловік. З них – 7 624 виборці. Працює 12 виборчих дільниць – 4 у Монастириських та по одній у селах Гончарівка, Горішня-Слобідка, Нова Гута, Рідколісся, Дубенка, Ковалівка, Криниця, Комарівка. У Тернопільському районі вибори проводять у Білецькій сільській територіальній громаді. До її складу входять 7 населених пунктів – Біла, Івачів-Долішній, Івачів-Горішній, Ігровиця, Великий Глибочок, Плотича, Чистилів. Загальна чисельність населення – 10 тисяч чоловік, з них 7 605 виборців. Працює 9 виборчих дільниць – по 2 у Білій, Плотичі та Івачеві та по одній виборчій дільниці у Великому Глибочку, Чистилові та Ігровиці. І у Тернопільському районі вибори проходять у Настасівській сільській територіальній громаді. До її складу входять 3 населених пункти – Настасів, Йосипівка, Мар'янівка. Загальна чисельність населення – 2600 осіб. З них 2040 виборців. Працює 3 виборчих дільниці – у Настасові, Йосипівці та Мар'янівці. Вибори у Білецькій ОТГ розпочалися вчасно, повідомила голова виборчої комісії Наталя Постільська. За її словами, порушень не було. Олена Мякух, довірена особа кандидата на посаду голови Білецької ОТГ Василя Конька, розповіла, що до списку членів комісії не внесли їхнього представника Віктора Крицькова. У зв'язку із цим кандидат Василь Конько викликав поліцейських. Наша дільниця, Білецька дільниця 610-896, знаходиться в клубі по вулиці Крушельницької. В 7 годині ми тут вже були члени комісії, підготовилися, помолилися, проспівали гімн. І в 8 годині було відкрите приміщення для голосування. Запечатані були урни, кабінки, все згідно чинного законодавства. Ну і в 8 годині перші були виборці вже на дільниці. Не можу сказати, скільки зараз проголосувало людей, тому що ми ще не рахували, ще урни поки що не є такі повні. Ну, та й часу пройшло всього-навсього годину. Дали списки в районній раді, ми маємо списки і по тих списках ми працюємо. Всі люди були проінструктовані і вони тут ще вчора вечором всі були, ми всі рахували бюлетні, розписувалися, тому що закривали в сейфі. Рано люди всі прийшли. Просто людину, представника на голову ОТГ Конька, чомусь не включили. Ми не знаємо, чого. Наш член комісії, який прибув на дільницю, з'явився, був недопущений до роботи. І йому було пояснено те, що його просто він відсутній у списках. І на підставі цього він був випроваджений за територію дільниці. Дільниця була зачинена, комісія проводила свою роботу без нього. І йому не поставили до відома саме, чому його не допустили. Йому не було перед тим зроблено ніяких телефонних дзвінків, що він, наприклад, не прийшов, не підійшов або пропустив зустрічі. Він був присутній на першій зустрічі. Були складені відповідні протоколи, він розносив запрошення для виборців. Зараз він перебуває
з поліцейськими, дає свої показання, будуть написані заяви до поліції, так як ми вважаємо, що це є можливість для фальсифікації на виборах. Скільки виборців проголосували на 12-ту годину у Білецькій громаді, нам поки що не повідомили. У Купаченецькій громаді вчасно запрацювали усі дільниці о 7:15, а голосування розпочалося вчасно на усіх дільницях, крім дільниці номер 610-225, яка діє у Копиченцях. Там голосування розпочалося не о 8, а о 8:25 через те, що спостерігач від кандидата на посаду міського голови Копиченців Богдана Кілічавого вимагав у виборчої комісії перед початком голосування перерахувати бюлетені. Комісія це зробила, а потім спостерігач власноруч ще раз перерахував бюлетені. Через це виборча Копиченецька комісія склала на спостерігача акт і голосування розпочалося із запізненням на 25 хвилин. Про це повідомила голова Копиченецької територіальної виборчої комісії Оксана Крайник. У Копиченецькій дільниці станом на 12-ту годину проголосували 1398 виборців. У селі Сухостав Копиченецької ОТГ Гусятинського району виборча дільниця відкрилася о 8-й годині. Вибори розпочалися без порушень, повідомила нашій знімальній групі голова виборчої комісії Ольга Скібич. За її словами, станом на 13-ту годину на їхній дільниці проголосували 120 виборців із 627 зареєстрованих. Ольга Скібич розповіла, о 8:23 членів комісії вирушили до жителів Сухостава, які за станом здоров'я голосують вдома. Такі виборці мають відмітку в бюлетенях НСП, що означає, не можуть самостійно пересуватися. 68 з тих 627, 68 вилучені в НСП. З виборчої дільниці 8:21 вийшла перша скринька з трьома членами комісії. Протягом дня будуть ходити. В 7:00 вони доходять на дільницю, приносять скриньку. Порушень не спостерігалося. Наразі завернули двох людей, які хотіли проголосувати без паспортів. Ми їх завернули і так в загальному все нормально, все спокійно. Ніяких порушень, зауважень, нічого там більше не було. Дільниці Монастириської міської громади відкрилися вчасно, порушень там не зафіксували, каже голова Монастириської міської виборчої комісії Володимир Мордач. Станом на 12-ту годину там проголосували 1265 виборців. Вчасно відкрилися дільниці і порушень не зафіксували і на виборах у Купченецькій територіальній громаді. Про це повідомила секретар Купченецької територіальної виборчої комісії Оксана Остапів. Станом на 12-ту годину там проголосували 665 виборців. Вчасно відкрилися дільниці і не зафіксовано порушень на виборах у Настасівській територіальній громаді. Про це розповіла голова Настасівської територіальної виборчої комісії Ірина Куріця. На 12-ту годину проголосували 220 виборців. Зараз на Тернопільщині є 44 громади, каже начальник управління містобудування та архітектури обласної державної адміністрації Володимир Харченко. За його словами, 25 жовтня 2015 року у нас в області були проведені перші вибори до 26 об'єднаних територіальних громад. Після того, як відбудуться сьогоднішні вибори, громад в області буде 49. Зазначу, голосування сьогодні проходитиме до 20-ї години. За інформацією прес-служби ЦВК в Україні, сьогодні перші вибори депутатів сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів відбувається у 78 об'єднаних територіальних громадах у 13 областях. Це вибори у 9 міських, 16 селищних, 53 сільських об'єднаних територіальних громадах. Ми будемо відстежувати виборчий процес та його результати на Тернопільщині і про це повідомлятимемо у наших інформаційних телевізійних випусках. О 19:00 та 20:45 та у новинах краю на обласному радіо о 17:10 та 20:10. І також наші новини переглядайте на нашій сторінці у Фейсбук. На цьому у мене все. Бажаю вдалого дня і до зустрічі у наступних випусках.